Майже 35 тисяч учнів сядуть за парти освітніх закладів в Івано-Франківську в новому навчальному сезоні. Понад 3,5 тисячі з них – першачки. Цього року вперше батьки реєстрували дітей у школу онлайн. Зробити це могли упродовж весни. Наразі освітні заклади вже видали накази про зарахування перших учнів. В цьому році ми плануємо набрати 3765 дітей до першого класу. У нас завершилася перша хвиля зарахування і триває друга хвиля зарахування. У нас 14 закладів загальної середньої освіти – це заклади-тисячники. І якщо в нас ліцей Романа Гурика мав перше місце за кількістю учнів, то в цьому навчальному році, ну, покаже мережа ЗНЗ-1 звіт 5 вересня, але зараз за плановою мережею на перше місце виходить 18-й ліцей. Пасічна, 1821 учень. Ну, в п'ятірку найбільших – 18-та, 23-та, 25-та, 22-та, 24-та, 10-та. А от у сільських місцевостях тисячників немає, відзначають освітяни. Пальму першості за кількістю учнів тримає Крихівецький ліцей. Тут понад 7 сотень ліцеїстів. Натомість у Чукалівській початковій школі всього 30 учнів. Дещо більше півсотні школярів у Колодіївській гімназії. Проте цього, кажуть в освітньому департаменті, недостатньо, аби заповнити класи. У Колодіївській гімназії тільки є 3 класи із 9. Тобто в інших класах є менше, ніж 5 учнів, і це класом, ну, не рахується відповідно до закону про освіту. Ці діти здобувають освіту на індивідуальній формі навчання. От, наприклад, наступний рік перші, четверті класи, то тільки є 4-й клас. В першому класі буде тільки 3 дітей. Попри все, громади розвиваються, тому чиновники мають надію, що і школи з роками поповняться. Батьки, які не встигли зареєструвати своїх дітей на навчання під час першої хвилі, ще мають можливість це зробити у другій. Упродовж літа заклади освіти набиратимуть першокласників на вільні місця. Ірина Каленчук, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.